Бути причасним до Божого воскресіння – це не тільки величезне благословіння, але й невимовна відповідальність. Ще раз скажу. Бути причасним до Божого воскресіння. Хто з вас має якусь частку Христового воскресіння в своєму житті, в своєму серці? Так, друзі, кожен, хто прийняв Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, ми маємо частку Христового воскресіння в собі. Так от, друзі, разом з Христовим благословінням, разом з Христовим воскресінням в наше життя приходить не тільки, друзі, величезне благословіння, а також має прийти разом із цим радістю від Божого благословіння має прийти, друзі, і усвідомлення невимовної відповідальності. Тобто воскресіння приносить із собою завжди відповідальність. Ну от скажіть, коли народжується дитинка, це круто чи ні? Це благословіння чи ні? Благословіння чи ні? Але є невимовна відповідальність. Коли ви одружуєтесь, це благословіння? Знаєте, як завжди кажу, дівчата, ну що ви так впадаєте за тим, в якому ви будете там, в якій сукні ви будете, які у вас будуть канделябри, те-те-те, вам потім все життя ще жити, ви про це забудете дуже швидко. Ну, я не кажу, що це погано, але, друзі, ну, ви ж розумієте, що, ще раз кажу, благословіння разом завжди йде з відповідальністю, правда? Благословіння йде з відповідальністю. Благословіння, можна сказати, що відповідальність – це є зворотний бік благословіння. Друзі, неможливо уявити собі благословіння без відповідальності. Хто пам'ятає, коли ви вперше купили машину? Хто пам'ятає цю мить? Першу свою машину ви купили. Що ви купили собі? А ще відповідальність. Я ніколи не думав, що... Туди ще треба вкладати гроші потім. Знаєте, це така, ну, наша лотерея, да? Ти купив, а потім ще вкладати туди треба. І чим ти, знаєте, чим ти дешевше намагався купити, потім ще більше нам доводиться вкладати, правда? Хто це вже зрозумів? Ну так воно працює, друзі. Так само і з Богом. Коли ми отримуємо в воскресінні Ісуса Христа величезне благословіння, ми отримуємо також зворотній бік цього. Це невимовна відповідальність, але ця відповідальність, друзі, також є благословінням, якщо ми зрозуміємо її правильно. Якщо в нас є правильне ставлення до цієї відповідальності, це теж є величезним благословінням. Хочу почати сьогодні з одного місця із Біблії. Давайте прочитаємо з вами разом. Це друге послання до Коринтян, 5 розділ, 13-15 вірші. З 13 по 15 вірші. І так, коли б ми з розуму сходимо, то Богові. Тобто це для Бога. Коли ж при здоровому розумі, то для вас. Бо Христова любов спонукує нас, що думають так, що коли вмер один за всіх, то й всі померли. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Хочу вам сказати, друзі, це таке досить складне для усвідомлення, для, ну, розуміння місця із Біблії на перший погляд. Але якщо ви дійсно з відкритим серцем будете читати його, ви будете сприймати його, ви будете, ну, розмірковувати над ним, я хочу сказати, Дух Святий, він заведе вас в такі глибини, що потім ти починаєш розуміти, що, Господи, а як, чесно кажучи, я жив раніше. Я для себе записав таку думку, що оце, на мій погляд, я ще раз кажу, це досить суб'єктивна думка, але, на мій погляд, це одне з найсильніших місць у Біблії, бо в ньому, друзі, дуже потужно і влучно ведеться мова про дивовижний Божий обмін, що відбувся на Христі. Дивіться, друзі, ще раз. Один вмер за всіх. Скажіть, будь ласка, чи це не є благословіння? Христос помер за нас. За що Він помер? Він помер, друзі, за те, що ми грішили. Він помер за те, що кожен з нас народжений, як коли ми були народжені у гріхах, і ми зростали в цих гріхах, і ми робили ці гріхи, і інколи навіть отримували від цього невимовне задоволення. Хочу сказати, друзі, навіть коли ми все це прийшло до усвідомлення, ми зрозуміли, що Господь зробив найважливіше. Він віддав свого однородного Сина, Ісуса Христа, і Він каже, тут ми читаємо, що Він один помер за всіх. За всіх, друзі. І, знаєте, разом із Ним, якщо ти приймаєш Його, з одного боку оцей обмін відбувається, ти помер разом із Ним. Тобто, якщо Він помер за мене, то це означає автоматично, що для диявола також з Ним, з Його смертю помер і я.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь претензії до померлих? Немає. Якщо є, наприклад, кримінальна справа, якщо проти когось заведена кримінальна справа і людина помирає, що відбувається з кримінальною справою? Чому? Тому що людина померла. Тобто немає людини, немає жодних претензій. Так само, друзі, диявол, він претендує завжди. Він, це його намагання, це його прагнення, це, можна сказати, така, знаєте, мотивація його життя. Його життєва мотивація, він існує задля того, щоб знищувати. Знищувати людей, знищувати майбутнє, знищувати життя – це те, що надає йому сили. Це те, що питає, це те, що підпитує його сили, це те, що підживлює його сили, це те, що дає йому можливість жити. Що зробив Ісус Христос? Біблія говорить нам, що Він вмер один за всіх, і в ньому померли також і ми. Друзі, в цю мить, коли Христос помер на хресті, хочу вам сказати, диявол, він втратив будь-яку надію. В нього зник шанс. Він програв. В цю мить він програв. Але це не єдине, що відбулося на хресті. Що ще там відбулося? Біблія говорить, що Він за нас був, умер і воскрес. Біблія говорить нам, друзі, що ми, там в іншому місці з Біблії ми читаємо, що якщо Він помер за нас і ми в ньому, то коли Він воскрес, в ньому воскресли і ми також, друзі. Так само, як ми померли, так само ми і з Ним і воскресли. Тобто, апостол Павло, він дуже багато про це розмірковує в своїх посланнях. В одному з посилань він говорить, якщо я з Ним помер, то я з Ним і воскрес. Ще раз, подумайте про це. Якщо я з Ним помер, то я з Ним і воскрес. Друзі, хто з вас радіє першій частині цього ствердження? Я з Ним помер. Претензій диявола, сорян, вже немає. Але коли ми говоримо ще раз, що це ми з Ним і воскресли, разом із цим ствердженням, друзі, ми отримали величезне благословіння. Але це благословіння також несе в собі і відповідальність. І ось про це я б хотів ми сьогодні, щоб ми з вами говорили. Я хочу нагадати вам, є така фраза, яку, можливо, ви дуже багато бачили, коли святкують всі Пасху, там каже, Христос воскрес, а з Ним і ми. Христос воскрес, а з Ним і ми. Так, друзі, це дійсно так. Це дійсно так. І знаєте, сьогодні оця проповідь, я б хотів, щоб ми з вами дійсно, знаєте, вона стала таким, ну, можливо, переконанням для когось з нас. Для мене, ну, частина цього послання, чесно кажучи, вона змінила моє життя. Коли я прийшов до Христа, це моє християнське життя. Я скажу так, сьогодні те, що є в моєму християнському житті, завдяки одній з частин цієї проповіді, тому що я це усвідомив, Господь відкрив, і я зрозумів. Хочу вам поділитися з вами однією такою цікавою історією. Якось я пам'ятаю, ми були з дружиною, ми були пасторами в Сполучених Штатах Америки. І в нас був один такий брат в церкві, дуже класний, дуже ревний по Богу брат. Він ДВР, тобто дитина віруючих батьків, ДВБ, да, українською. Він з віруючої родини, і я пам'ятаю, він прославлені співав. Якось я, ну, бачу дружина, щось він так, знаєте, якось і співає, іначе так, знаєте, мнеться, ні, тут, ну, такий, ні риба, ні м'ясо. І вона його питає, що з тобою трапляється? Там пісня, нагадай мені слова цієї пісні, пам'ятаєш? А, сильніш, ніж життя, люблю тебе, Ісус. Сильніш, ніж життя. Я питаю, що з тобою? Він каже, ну слухайте, я не можу співати цю пісню. І пастор Валіо запитує, чому? Він каже, ну це ж неправда. Бо це є неправда. Він каже, я не можу сказати на дану мить, що я дійсно люблю Бога більше, ніж я люблю це життя. Він каже, це ж брехня виходить. Я не можу так. І знаєте, питання не в тому, які слова цієї пісні. Знаєте, мене дуже зачепило, і навіть до сих пір мене чіпляє те, що от той брат, він був дуже відвертим. Ви знаєте, він щось сказав те, що кожен з нас, ну, мені чесно, ну, так, якщо бути чесним вже, відвертим, мені здається, що кожен з нас, ми маємо інколи про це замислюватись. Не кажу говорити про це, але замислюватись про це. Чи дійсно те, у що я вірю, це є частиною мого життя. Чи дійсно моя віра, вона має продовження в моєму житті? Чи дійсно віра, вона продовжується? Чи дійсно те, що я вірою приймаю, воно має продовження в моєму житті? Чи дійсно все відбувається так, як воно відбувається? Як воно має відбуватися? Давайте я вам наведу простий приклад. Якщо тут є одружені, особливо чоловіки, ви знаєте, до того, як ми в наше життя приходить вона, приходить ота принцеса, королева, королевішна, хтось каже, ну, приходить вона,
До тієї миті ми ж такі взагалі, ми ж незалежні. Ми, в нас друзі, там все-все, життя таке бурхливе. І ось приходить вона. І ви знаєте, що я для себе усвідомив? Ще до того, слава Богу, ще до того, як я одружився, я усвідомив одну просту річ. Після того, як я одружуюсь, найважливішою людиною в моєму житті, найбільшим другом моїм має стати моя дружина. І знаєте, мені дуже шкода деякі сім'ї, тому що деякі чоловіки, деякі хлопці, вони одружуються, і знаєте, в них є таке, в мене баня посередах. Посередах в нас баня. Ми завжди ходимо в баню. І вона каже, слухай, але в середу я хотіла, щоб ми з тобою зараз пішли. Він каже, ні-ні-ні, в мене баня. Брати, все, баня. І я вам хочу сказати, друзі, це непогано, начебто, з одного боку, але з іншого боку це проблема. Чому? Тому що коли в твоє життя хтось приходить, в тебе має бути реакція на приход цієї людини. Тобто ти маєш відреагувати. Якщо ти не приймаєш цю людину, якщо ти не починаєш будувати нове життя, слухайте уважно, яке відштовхується, або склад якого, або ну, зміст якого відштовхується від тієї важливої події, хочу вам сказати, така сім'я ніколи не буде міцною. Я маю багато, повірте мені, я за 30 років свого християнства, я бачив багато, дуже багато сімей. Сім'ї, в яких не відбувається цієї послідовної, поступової інтеграції двох людей в одне ціле, я хочу сказати, така сім'я ніколи не буде міцною. Ніколи. Можете говорити, що хочете мені. Але якщо вони автономно залишаються автономними, кожен зі своїми друзями, кожен зі своїми, я не знаю, там, чимось там, інтересами і так далі, і тому подібне, ця сім'я, вона ніколи не об'єднається. Вони залишатимуться автономними, а одного, однієї миті вони почнуть віддалятися один від одного, і це буде величезна проблема. Я хочу вам сказати, я дуже багато досліджував сімей, які там за 20, 20 плюс, ну, це так, вони живуть вже 20 більше років. Всі ці сім'ї, якщо ви спитаєте них, ну, в цих сімей спитаєте, що для них найважливіше, ви дуже здивуєтесь, бо вони якісь, ну, неканонічні сім'ї. Знаєте, що вони говорять про, ну, про це? Вони говорять, що для нас найважливіше є не любов, а дружба. І ти такий, а як же любов? То це звичка вже виходить. А, це вже немає цієї любові. Слухайте, друзі, якщо в сім'ї все тримається на любові і немає дружби, у вас проблема. Так само, друзі, коли ми приходимо до Христа, коли ми приходимо до Христа, пам'ятаєте, коли Христос обирав собі учнів, вони йому в рот заглядали такі, він мене обрав. Пам'ятаєте, коли він зійшов з гори, всю ніч молився і обрав собі 12 учнів. Пам'ятаєте, це такий, як сьогодні казала Петровна, мурашки по кожі. Таке відчуття. Але знаєте що, проходить 3 роки, і після 3 років Ісус щось говорить, а Петро йому, не треба так робити, давай я зараз тобі, ну, в мене трохи є інша порада, є більш слушна. Відійди від мене, сатана. Він, знаєте, обрав собі в учні Іуду і каже йому, слухайте, оця жінка, вона розбила того сосуда, це вона зробила правильну річ, а він каже, а не було б краще це продати, роздати біднячкам, от-от-от-от-от. Знаєте, 3 роки тому все було так, але вони, що відбулося? Вони не інтегрувалися, можна сказати. Єдиним, друзі, єдиним, до речі, хто інтегрувався дійсно із Христом під час його служіння, це був апостол Іоанн. Що ми бачимо? Що він настільки інтегрувався, коли Христа розпинали. Скажіть, будь ласка, хто був біля підніжжя Христа з учнів? Іоанн. Це був єдиний учень, який прийшов туди. Так само я хочу сказати, друзі, коли ти стаєш християнином, якщо в твоєму житті не відбувається поступової, послідовної, послухайте, інтеграції через вплив життя Ісуса Христа на твоє життя, на те, як ти живеш, друзі, це є проблема. І ось цією проблемою я хочу, щоб ми сьогодні трохи говорили. Давайте подивимось на тему сьогоднішньої проповіді. Вона звучить наступним чином. Хто за тебе помер і воскрес? Хто за тебе помер і воскрес? Ми читали тільки що, що якщо він помер, з ним померли і ми. Коли він воскрес, в ньому воскресли і ми.
І знаєте, друзі, я думаю, якщо ми читаємо дуже уважно книгу «Дій апостолів», там в 16 розділі є слова про, є згадування про Антиохійську церкву, точніше, людей, які увірували в Ісуса Христа, і вони були виходцями з Антіохії. І там Біблія говорить нам вперше, ми бачимо такий вислів, ми бачимо, як їх назвали, знаєте як? Християни. Сказали, християни. Скажіть мені, будь ласка, чому цих людей, ну, чому їх не назвали там, я не знаю, послідовники Ктулху, або чому їх не назвали там кастрюлієди, або чому їх не назвали макаронні монстри, чому їх назвали християнами, скажіть, будь ласка. Ну, як ви вважаєте, чому, що ми там читаємо? Ні, не просто вони були послідовниками Христа. Біблія говорить, ні, Біблія говорить нам, через те, що вони вчиняли, як Христос, їх назвали християнами. Тобто, друзі, через те, що людина, її життя почало відображати склад життя, стиль життя, цінності життя Ісуса Христа, їх і сказали, ну слухай, вони, хто такі християни? Подібні до Христа. Інакше можна сказати, іними словами можна сказати, продовження життя Христа. Тобто, якщо Христос помер і вони вірять, прийняли це, вони також увірували, що якщо Він воскрес і Він тепер живий, моє життя так само має відображати, що? Його життя, бо Він воскрес. Скажіть, будь ласка, той, хто воскрес, він мертвий чи живий? Чи десь in the middle, зомбі? Він мертвий чи воскреслий? Живий? Живий. Якщо Христос живий, то в житті християнина він також має бути яким? Живим, друзі. Він має бути живим. І ось про це сьогодні я б хотів, щоб кожен з нас ми трохи порозмірковували. Так от, друзі, одним з найбільших викликів сучасного християнства є дуже простий факт. Ми віримо у велич Божу, але досить часто ми не бачимо її впливу на своє життя. Знаєте, це досить так, трохи, вибачте, є таке визначення в психології, називається воно когнітивний дисонанс. Хтось чув про це? Знаєте, що таке когнітивний дисонанс? Це, інакше сказати, ступор. Тобто, коли ти так дивишся на щось, так, ну так не має бути, але ти дивишся, і воно є так. Ти думаєш, тобто ти розмірковуєш, ти кажеш, так не може бути, так не має бути, але воно так є. Скажіть, будь ласка, коли християни увірували в Ісуса Христа, вони прийняли Його, скажіть, будь ласка, чи має всі ознаки, або більшість ознак Ісуса Христа, Його життя, чи мають вони мати прояв в житті такої людини, чи ні? Так чи ні? Христос сказав, я молюсь за людей хворих, і ви будете молитись. Він каже, якщо хтось з вас хворий, кого треба покликати? Покликайте сатаністів. Покличте, я не знаю, міністра фінансів. Кого треба кликати, скажіть? Він каже, покличте віруючих людей, християн, правда? Так, там пасторів, да, але віруючих людей. Чому, друзі? Тому що він, тобто ми підсвідомо розуміємо, що якщо Христос воскреслий, і він живе в серці цієї людини, так само, коли ця людина буде молитися, так само має відбуватися те, що відбувалося, коли був Христос живий. Так чи ні? Це є ознакою того, що Христос воскреслий. Тобто, друзі, ми віримо, що диявол вже не має над нами влади, бо вірою ми повірили, що Христос за нас помер, а значить разом із ним померли і ми. Немає вже більше вимог і претензій диявола до нас. Я помер, вибачай, я помер, ти не маєш жодних вимог, більше не може бути до мене, тому що з ним я помер. Ми віримо, ми приймаємо і ми живемо так, що ми віримо, що він за нас помер, а з ним померли і ми. Так чи ні? Тому, друзі, питання, якщо він воскрес, то що, який це має мати вплив на моє життя? Як це має відображатися в моєму житті? Я маю бачити воскресіння, я маю бачити те саме воскресіння Христа, яке ми бачили, друзі, для того, щоб Христос жив в моєму житті. Так чи ні? Пам'ятаєте, я на Пасху проповідував, я говорив вам, я думаю, що Христос дуже здивувався в неділю. Бо ми читаємо там Євангеліє від Івана, ми читаємо, що в недільного ранку, знаєте, де він пішов, де йому
Как будет пришлось? Довелось, да, ось я виявилось. Де йому довелось шукати своїх учнів? Знаєте де? На рибалці. Замість того, щоб робити те, що робив він, вони пішли на рибалку просто. А він каже: слухайте, ну хлопці, ну що таке? Ну як це так? Ну ви ж, ну життя ж ваше має бути іншим трохи. Друзі, так само сьогодні є певна криза в християнстві, бо християни, вони вірять в щось, але коли воно доходить до реального життя, ми бачимо, що вони вірять трохи у інше. Ви розумієте це? І це стан когнітивного дисонансу, друзі, який виникає. Тому що так не має бути. Апостол Павло, пам'ятаєте його дуже відомий вислів? Він каже: я вірував і тому говорив. Не просто говорив щось, він проповідував. Чому він проповідував, друзі? Він проповідував, тому що він в це вірив. Він вірив, що Христос – це є надія. Він проповідував де? Він проповідував в Дамаску. Його побили. Його побили майже до смерті. Викинули на смітник. І коли він там прийшов до себе, скажіть, будь ласка, куди він знову пішов? В Дамаск. Навіщо він туди пішов? Проповідувати. Чому він проповідував? Тому що він вірив у це. Друзі, якщо ти віриш у щось, то це має мати якесь відображення в твоєму житті. Якщо цього не відбувається, то величезне запитання: чи ти дійсно в це віриш? Чи дійсно ти в це віриш? Я хочу вам сказати, друзі, це екзистенційне запитання, до речі. Ви знаєте, зараз, сьогодні, до речі, я хочу сказати наприкінці, брати, якщо у вас є там якісь питання стосовно там, ну, мобілізації і так далі, там за релігійним переконанням, є трохи там щось вам сказати, тому наприкінці залишитесь там 5-10 хвилин, поговоримо про це. Але, знаєте, коли говоримо про ці, ну, там, отримання можливості щось там не бути мобілізованим за релігійними переконаннями, друзі, зараз одна з ознак або одна з речей, яку навіть, слухайте уважно, яку навіть невіруючі люди розуміють, вони просять, вони кажуть: доведіть нам, що це ваші переконання. І знаєте, як вони цього очікують? Вони кажуть: доведіть нам, що ви прожили якийсь час свого життя як християнин. Як християнин? Ти маєш довести це. Ну, ти маєш довести, доказати. Ти маєш, принести з собою якісь факти, які б, ну, відображували це. А якщо цього немає, ну, я просто вірю. Ну, вірю, а я теж вірю у цей стовп. І що толку? А, прийти з пастором, да? Оце він скаже вам. Ні, друзі, це має бути твоє життя, ви розумієте? Це має бути твоє життя. Тобто ти маєш дійсно вірити і жити таким життям. Ось про це ми говоримо. Друзі, ще раз, тема проповіді. Хто за тебе помер? Хто вірить, що Христос помер за мене? Друзі, тому, слухайте, якщо я не вірю, що Христос за мене помер, я не маю права думати, що мої гріхи прощені. Друзі, мої гріхи прощені, тому що я вірю, що він за них помер. Тобто він заплатив ціну за мої гріхи. Якщо я в це не вірю, я буду кожного разу собі нагадувати: ой, я грішник. Так, ми згрішаємо. І так, ми просимо Бога пробачення. Так, ми каємось після цього. Але, друзі, найважливіше, ми маємо розуміти, що ми отримали нове життя. Ми, Бог на нас дивиться, він каже: ти нове створіння, тому що ти прийняв той факт, що він за тебе помер. Амінь? Ну, так якщо ми прийняли, що він помер, а потім говоримо, що він воскрес, так само, друзі, сила або ознаки його воскресіння, вони мають мати місце в нашому житті. Так чи ні? Вибачте. Ну, так має бути. В житті християнина так має відбуватися. І саме тому, як я сказав, в Антіохії вони почали називати цих людей, вони кажуть: ну, вони християни. Так, я розумію, друзі, і хтось скаже: о, пастор, ну це дуже складно так жити. Так, слухайте, друзі, а ніхто ж не казав, що це легко. Ну, ніхто не казав, що це легко. Я пам'ятаю цей ролик кумедний, можливо, хтось з дівчат, ви дивилися. Дзвонить дівчина, стоїть така на кухні, там щось робить, і дзвонить до своєї мами і плаче. Та питає: що трапилось, донечка, він тебе побив чи що? Що трапилось? Вона каже: чому мені не сказав ніхто, що треба бути готувати? Чому ніхто не сказав, що він жре, як скотина? Що він постійно хоче їсти. Чому ніхто про це не попередив? Друзі, так я хочу вам сказати, ми ж маємо з вами усвідомити той факт, що, ще раз кажу, Христос помер за нас. Амінь. Тому, друзі, довіряємо Богу,
Довіряємо Богу? Тоді чому шукаємо свої власні шляхи? Ну, якщо ти довіряєш Богу, то йди чиїм шляхом? Його шляхами. Довіряєш йому, йди його шляхом. Довіряєш, йди його шляхом. Я хочу сказати, друзі, чому я назвав, що ця проблема, вона є екзистенційною? Що це означає? Це є проблема, яка пов'язана безпосередньо із самим життям християнина. Є багато християн. Є такий один, забув, як його, Мартін Ллойд-Джонс. Був такий проповідник, його хтось називає, він там король проповідників 20-го століття, друзі. А в нього є така книга, аудіокнига, можете її послухати, якщо вам цікаво буде. Ну, досить довга, вона десь 6 годин. Книга називається «Духовна депресія». І він констатує там, він розбирає той факт, що є багато християн, які знаходяться, на превеликий жаль, у стані депресії. Але або майже біля цього стану. Чому? І він там розбирає, він каже, тому що ці люди, вони реально не усвідомили, у що вони увірували. Тобто це не мало впливу на їхнє життя. Це лягло на їх життя, не наче пам'ятаєте, як ті доспіхи Саула на Давіда. Він їх вдягнув, ходить, а воно йому муляє. Йому дуже складно в них воювати. Не те, що воювати, йому ходити в них складно. Він не може в них пересуватися. Так само, друзі, на жаль, християнство для багатьох людей, воно не стало радістю. Воно не приносило свою радість. Чому? Тому що, якщо ти хочеш, щоб це була радість, друзі, ти маєш усвідомити, перше, і прийняти в своє життя те, що він за тебе помер. А друге, ти маєш усвідомити і почати жити життям, в якому діє воскресіння Ісуса Христа, сила Його воскресіння. Ти живеш цим життям. І це має бути не чиєсь життя, це має бути твоє життя. Знаєте, я якось так, ще перш ніж підемо, я пам'ятаю, одна людина, якось хлопець з церкви провів до мене невіруючу людину, каже, пастор, помоліться за нього. Ну, я кажу, окей, добре, помолився, все класно, все, а потім кличу його, слухай, я хочу з тобою поговорити, того хлопця. Я йому говорю, чому ти не помолився разом із ним? Чому ти не молився з ним цією молитвою прийняття Ісуса Христа своїм Господом Спасителем? Його відповідь, друзі, вона дуже, от дуже важлива. Послухайте її. Він сказав, так я ж не пастор. Я ж не пастор. Я йому говорю, а ти хто насамперед? Чи ти християнин, чи ні? Він каже, так. Я кажу, ти знаєш, що кожен християнин може молитися з іншими людьми, невіруючими цією молитвою. І не те, що, слухайте, ну я чесний, намагаюся бути таким відвертим, цей хлопець, він вже віруючий там більше 10 або скільки там, 10 плюс років. Це ж не те, що він вчора покаявся. До речі, є багато людей, які вчора покаялись, вони сьогодні вже проповідують. Тому що вони не знають цих проблем, в них немає цих перешкод. Вони ще не увірували в те, що це є неможливим для них. Вони ще не увірували в те, що для них це не є можливим. Розуміли? Є багато віруючих людей, які вірять, що це неможливо, це. Вони все це вірять, і коли ти до них доходиш, вони кажуть, ні, це неможливо, я в це вірю. В Христа віриш? Вірю. Віриш, що це можливо? Не вірю. Ні, вірю, але не буду робити, тому що не вірю. Вони так не говорять, але вони так думають. Тому, друзі, давайте йдемо далі. Давайте прочитаю вам одне місце з Біблії, дуже важливо. Прочитаю вам це місце з Біблії в іншому перекладі українському. 2 Коринтянам, 5 розділ, 13 вірш. Давайте прочитаємо в такому перекладі. Бо як ми не при собі, то все Богові. А як ми тверезимось, тобто здержуємось, все вам, тобто для вас. Що це означає, друзі? Слухайте, це є мова, тут йде мова про справжній фундамент твого життя. Ще нормально, не складно, чи вже все уходите? Нормально ще? Окей, давайте поговоримо. Це про справжній фундамент твого життя. Послухайте, давайте розберемо. Тут що ми бачимо? Ми бачимо тут три дієві особи. Ми бачимо християнина, ми бачимо Бога і ми бачимо вас, тобто людей, які нас оточують. Правда? Скажіть, будь ласка, тільки відверто, хто в реальності має більший вплив на життя та поведінку християнина? Бог чи оточуючі нас люди? На превеликий жаль, ми маємо констатувати факт, що саме оточуючі нас люди, тобто оточення, їх цінності, їх стиль мислення і так далі, вони, на жаль, мають для нас більший вплив. І хтось каже, так що, я тепер маю бути як божевільний для людей? Ні, послухайте, Бог, він на відміну від нас, він дуже-дуже розумний. Що він говорить тут? Він каже, якщо для Бога ти маєш
ти маєш дозволяти собі, тобто ти маєш бути готовим, ти маєш бути, я б сказав, навіть вільним для того, щоб бути не таким, який ти є, а таким, яким він хоче бачити тебе. Послухайте, це проблема. Ми так сильно, і про це всі говорять, я хочу бути самим собою. Послухайте, друзі, вам не треба цього. Бо якщо той, хто сидить сьогодні поруч із вами, стане самим собою, таким, яким він був до Христа, то вам не дуже захочеться сидіти поруч. Не треба бути самим собою. Знаєте, ким треба бути? Треба дозволити собі, друзі, бути тим, яким Бог тебе бачить. І ось про це тут він каже, істинний християнин, він для Бога виходить за межі себе самого. Він для Бога стає таким, яким Бог його хоче бачити. А він каже, для інших людей, я, отут мені подобається це слово, здержуємось. Тобто я ставлю себе в певні рамки. Я кажу, ну окей, ладно, я почекаю, окей, я готовий бути, ладно, я не буду там. Ну слухайте, ми ж не ходимо в метро, не кричимо «Алілуя!», коли вам там дали жетончик. А потім ви його кинули, воно спрацювало, ви кажете «Амінь!». Ну це ж не нормально, треба стримуватись, правда? Здержуватись треба. Але коли ми, знаєте, що я бачу? Я вам хочу сказати, мені дуже шкода нашу групу прославлення і музикантів. Знаєте чому? Вони ж на вас дивляться під час прославлення. Ви знаєте про це? Ви не наче таємні агенти. Під прикриттям. Ну дуже важко, коли дивишся на зал. Ну я вам чесно кажу, я теж тут буваю. Ну дуже інколи важко, слухайте уважно, повірити, що ми дійсно любимо того, про кого ми співаємо. І я сказав, не всі. Я кажу, ну дуже іноді буває важко. Ну, знаєш, ти дивишся на людей, деякі, я пам'ятаю себе, чесно. Якщо можна. Серега, дай стульчик, будь ласка, один. Просто стілець сюди. Будь ласка. Так от, друзі, я вам покажу, як я пам'ятаю, я прийшов 20 червня 95-го року до церкви. Я пам'ятаю, я прийшов, я стояв отак в церкві. Дивіться, це було приблизно так. Я отак стояв. І дивився на людей. Ну, чесно кажучи, я думав, що це просто цирк якийсь. А от там головний клоун на сцені. Ну, я так думав. Слухайте, я ж не віруючий людина, я тільки прийшов до Бога, я отак стояв. Зараз пройшло майже 30 років, я так не стою. Знаєте чому? Тому що Христос, Його Слово, Його, Він має вплив на моє життя. У мене питання, чому людина, яка прийшла теж майже 30 років тому, стоїть отак? Ну, чому? Або іноді просто сидить отак, знаєте? ПВО, да. Ну чому ти так сидиш? Ну чому це не має впливу на твоє життя? Ну чому ти, чому немає цього відображення? Пастор, в мене ноги болять. Окей. Тоді чому я бачу тебе, як ти скачеш, не наче той олень в іншому місці, де грає музика. І ти отак робиш. Чому на прославленні ти сидиш отак? Христос за мене помер. Так, ну окей, так він же ж воскрес за тебе. А якщо він воскрес, так він же ж не лежить, не наче в гробі. Знаєте, мені іноді здається, що багато християн, ми дуже сильно увірували, що він за нас помер. А з ним і ми. І вони, наче, знаєте, ти мертвяки такі. Як твої справи? Все окей. Чому ти не евангелізуєш? А навіщо? Чому ти не радієш? Чому? Ну, наче, вибачте, я як труп. Христос воскрес. Скажіть, будь ласка, зі мною, Христос воскрес. Тільки скажіть так, щоб гучно було. Христос воскрес. А я вам відповім, воістину воскрес. Але в моєму житті він воскрес. А я не знаю, як до вас. Я чесно кажучи, я не знаю. Чи воскрес він в твоєму житті? Чи віриш ти, що він в тобі воскреслий? Чи ти бачиш це, чи ти відчуваєш це? Чи живеш ти цим? Чи це надихає тебе кудись іти? Чи це надихає тебе служити? Чи це надихає тебе жити далі іншим життям? Не таким життям, яким ти був раніше. Ви знаєте, коли я кажу людям, що я наполовину десь там все одно, я наполовину інтроверт, що я не холерік, вони мені не вірять. Знаєте чому? Ну, пастор, такий експресивний на сцені. Та послухайте, я не таким завжди був. Коли ти розумієш, читайте, що тут написано. Як ми не при собі, то це для кого?
Слухайте, слухайте, якщо ви вірите, що Христос воскрес, то треба для нього бути воскреслим. А для людей можете бути трупом. Наступного разу, як ваш чоловік зробить щось неправильно, будьте мертвою. Мертвою! Слухайте, чуєте мене? Мертвою! Ротик! Мертві не спілкуються. Коли ви йдете по кладовищу вночі, чого ви не очікуєте? Що хтось підійде до вас, да? І зробить так. Ти що тут робиш? Ви не очікуєте цього. Жодна людина цього не очікує. Ми не хочемо цього. Мертві скандали не влаштовують. Дівчата, амінь. Алілуя. Я себе захищаю зараз. Дівчата, мертві скандали влаштовують чи ні? Аня. Тоді треба добити. Треба добити. Треба померти. Послухайте, якщо ти помер, то ти ж помер. А якщо ти воскрес? Ну, ви розумієте, да? Ну, давайте так. Із смертю я зрозумів, що у нас вже є проблеми. Тому я так розумію, тому є проблеми із воскресінням. Друзі, ну, послухайте. Давайте ще раз відкрити це місце з Біблії. Можна те, що спочатку було? Дякую, Сережка. І ще раз. Бо коли ми з розуму сходимо, то для Бога, друзі, для Бога я живу, я для Бога проповідую, я для Бога благовістю, правильно чи ні? Для Бога я це роблю чи ні? Для кого я це роблю? Я для Нього це роблю, друзі, тому що Він за мене помер. Я мав померти, але помер Він. Чому я маю благовістити? Тому що Він за мене помер. А я не можу цього робити. Повір, що Він воскреслий. Якщо він воскреслий, живе в тобі, дай йому змогу це робити. Далі, слухайте, бо Христова любов спонукує нас, що думають так, що коли він, коли вмер один за всіх, то всі померли. Ну, повірити треба у це, друзі. Треба в це повірити. Християнин – це насамперед віруюча людина. Людина, яка має здатність вірити і вчиняти згідно своєї віри. Хтось хоче сказати на це амінь? Ну, оце є християнин. А інакше, вибачте, друзі, ну, тоді тоді в тебе є релігійні вподобання, і тоді ти підлягаєш мобілізації. Бо в тебе є лише релігійні вподобання. Це не є віра. Віра штовхає тебе вчиняти. Отак от. Слава Богу за деякі закони. Я не знаю. Я так сказав. 1 Коринтянам, 2 розділ, 14-15 вірші. 1 Коринтянам, 2 розділ, 14-15 вірші. Дивіться. Душевний же чоловік не приймає, що є з Духа Божого. Дурощі, бо воно йому. Я вчора з одним братом нашим спілкувався телефоном. Я йому, ну, ми щось говорили. Я кажу, слухай, в мене для тебе є місце з Біблії. Завтра буду про нього проповідувати. Я йому це місце. А він мені говорить, що там з однією людиною спілкується. І та людина, начебто, знаєте, така 50-50 віруюча. Тобто, вірю і не вірю. І все, весь час, коли він каже, щось починає проповідувати, та людина каже, та це дурощі. Я кажу, слухай, ось чому вона каже, що це дурощі. Бо душевний чоловік не приймає, що є Духа від Божого, що є від Духа Божого. Друзі, коли Дух Божий тебе спонукає, коли Дух Божий тебе сповнює, люди, що оточують тебе, вони завжди будуть про тебе говорити одне. Ти якийсь світлий. Очі в тебе блищать. Фіназепам треба приймати. Чи що там приймаєш, щоб трохи... Чи є сильніше щось? Дімідрол? І не може зрозуміти, бо все духовно треба розбирати. Послухайте, друзі, людина, яка не отримала, яка не розуміє, яка не приймає воскресіння Ісуса Христа, вона не розуміє. Для неї деякі християнські, вибачте, я скажу так зараз, ну вибачте за цей сленг, для неї деякі християнські вправи є, ну, нецікавими. Навіщо там стрибати під час прославлення? Послухайте, немає норми, що під час прославлення ти маєш стрибати. Знайдіть в Біблії, де написано, що ти саме маєш стрибати. Так, Давид стрибав, ми читаємо про це. Так, ми читаємо в псалмах, там, ми читаємо багато. Але хто тобі сказав, що ти маєш стрибати? І вони це, а де написано, що я маю стрибати? Послухайте, для людини, яка воскресла, вона не шукає, де це написано.
Знаєте, що вона робить? Вона робить те, що в неї воскресло. Вона робить те, що робив Христос. Я жодного разу не бачив Христа, який би сказав так. Знаєте, проходив мій озеро, повз озера Генісарецького, подивився такий, ха, привіт, рибаки, і пішов далі. Біблія говорить, він підійшов до них. Він почав з ними спілкуватися. І почавши з ними спілкуватися, вони відкрили серця. Він сказав, пішли за мною, я зроблю вас учнями. Я зроблю вас ловцями людей. Так чи ні? Слухайте, Христос, друзі, він був іншим. Якщо він сьогодні воскресли, скажіть, будь ласка, де сьогодні сидить Христос? Одісною Отця. Всі знають правильну відповідь, але де він має сьогодні сидіти? Я хочу сказати, він має сидіти сьогодні на своєму стільці. І після цього служіння той Христос хоче вийти і хоче йти разом із тобою. Знаєте, коли я, таке свідоцтво вам, коли я покаявся, ну, знаєте, я не знаю, як ви, можливо, ви якась там людина надзвичайна, можливо, я не знаю. Але я така людина, ну, коли мені доводиться щось говорити людині, яке, ну, я не дуже люблю, дискутувати з людиною, бо це, ну, чесно, коли ти дискутуєш, для мене це завжди якась така, ну, бійка. Маленька бійка. Хто розуміє, про що я говорю? Я не люблю цього робити. І знаєте, для мене завжди благовістити, тобто проповідувати про Ісуса Христа на вулиці, це було завжди таке, це такий екстрім взагалі. І я пам'ятаю, як прийшов момент, коли я кажу, Господи, ну я не розумію, що робити. Я маю це робити, але я не хочу. Все моє, ну все, що всередині мене, воно йде проти цього. Я не хочу цього робити. Я пам'ятаю, можливо, у вас було таке, якось я зайшов в автобус, і Дух Святий всередині мені каже, починай проповідувати, громко проповідувати, гучно на весь автобус. Ви думаєте, я проповідував? Чесно кажу вам, ні. Ну, я не знаю, можливо, хтось би і став проповідувати. Я б не став, і я не став. Я пам'ятаю, ти виходиш, і Дух Святий такий, ех ти. А ти такий, ех я. Тань, Боже, я благо, Господи, нехай не приходить. Бо, ну, це реальність, друзі. Але як це можливо змінити? Послухайте, це можливо змінити, коли ти стаєш духовним, бо ти приймаєш те, що від Духа. Те, що для іншого буде дурощами, для тебе це перестає бути дурощами. Для тебе це стає чимось таким реальним. Ти починаєш цим жити. Ви знаєте, прославлення, наприклад, поклоніння, друзі, це комусь здасться таке, знаєте, марна трата часу. Я хочу вам сказати, це не є марна трата часу. Але щоб це усвідомити, треба бути учасником цього. Ти маєш приймати в цьому участь. Знаєте, я сьогодні, до речі, думав, я думаю, нам треба якось дитяче служіння, Маріна, будь ласка, зверни на це увагу. Нам треба якось, можливо, хоча б раз на місяць, треба говорити про це з дітьми, треба привчати їх також поклонінню. Бо вони завжди на прославленні танцюють, це класно. Але для них це, ну я ще розумію, це дитяча гра, можливо. Але треба навчити їх реальному поклонінню. Бо я розумію, що зараз багато дорослих, вони не вміють поклонятися Богові. Знаєте, ми поклоняємось Богові так, в повільних піснях. В повільних піснях просто і все. Ну так воно не буває, друзі, воно так не працює. Давайте ще прочитаю вам одне цікаве місце з Біблії. Давайте скажу перед цим. Якщо основою твого життя є виключне формування та налагодження порозумілих відносин в цьому суспільстві, є величезна загроза того, що одного дня тебе не зрозуміє Бог, або ти перестанеш розуміти шляхи його серця. Друзі, коли ти дуже сфокусований на те, щоб бути в суспільстві адекватним, є проблема. Є дуже великий ризик того, що ти для Бога станеш неадекватним. Або ще гірше, Бог стане для тебе неадекватним. Ви знаєте, інколи в церкві так, ми говоримо, сьогодні ми говорили також про, наприклад, десятини та приношення. Я хочу вам сказати, мені дуже соромно. Давайте скажу так, мені дуже соромно. Перед невіруючими людьми, коли ти говориш про пожертви в церкві. Знаєте чому? Я не хочу навіть собі уявляти, що відбувається в їх голові, коли вони чують про це. Невіруючі люди. Для них це, друзі, давайте будемо реалістами. Це те, що відбувається в житті невіруючих людей. Але якщо ти живеш для них, тоді не треба про це говорити. Але якщо ти живеш для Бога, про це треба говорити. І ми маємо говорити про це, друзі, вільно. Ми маємо говорити про це, ми маємо розмірковувати про це вільно, бо це є частина нашого життя. Я це розумію. Ви знаєте, якось ми з дружиною
Ну, ми завжди дякуємо Богові за все. І якось я пам'ятаю, ну, ми почали вести бюджет, і я сказав дружині, слухай, давай ми зробимо просто так. Ми зробимо, ну, ми будемо записувати десятину, яку ми даємо Богові, просто щоб наприкінці року, знаєте, ми мали змогу за що дякувати Богові. Слава Богу, хочу сказати, з того року, як ми почали це робити, слава Богу, хочу сказати, це збільшується. Я не буду казати там в рази, ні, просто це збільшується. Але я дуже вдячний Богові, тому що я знаю, він ніколи не полишає тебе. Друзі, але це притаманне людині, яка вірить. Яка не вірить, для неї це безумство. В тебе і так все не дуже добре. Навіщо ти щось віддаєш? Якщо ти збережеш це, о, це буде круто. Пам'ятаєте ту вдову, яка Ілію кормила? В неї нічого майже не залишилось. Він каже, слухай, ну, вона подумала, та я зараз з'їм з сином і помремо потім. Він каже, ні, ти не помреш. Друзі, так діє Бог. Але щоб повірити у це, щоб прийняти це, ти маєш отак от. Тобто, друзі, коли твоє серце перестає розуміти шляхи, ти будеш хотіти того, що правильно, а робитимеш те, що протилежне. Знаєте, ось це, я думаю, це є проблема християнства. Хто хоче чогось доброго для свого життя? Ми хочемо цього доброго. А знаєте, вчиняємо ми як? А вчиняємо ми іншим. Ну, іншим. Знаєте, мені подобається вислів, який одного разу мені подарувала. Я так не знаю, де вона знайшла, моя дружина. Вона каже, ми всі хочемо пожинати щось добре. Але реальність в тому, друзі, щоб пожинати, ми будемо тільки те, що ми сіяли. Тільки те, друзі. Нічого більше ти не будеш пожинати. Якщо ти всіяв навесні картоплю, що ти будеш пожинати? Ну, точно не полуницю. Ну, не буде там полуниці, вибачте. Там не буде чорної смородини. Ну, не буде її там, бо ти сіяв картоплю. Якщо ти сіяв картоплю, там буде картопля. Все. Так воно працює, друзі. Саме тому я хочу для вас, ну, звертаючись сьогодні до вас. Пам'ятаєте, я на початку сказав, друзі, це не є проста проповідь. Бо якщо ви будете її розуміти від мене, вам здається або може здатися, що я хочу вас до чогось спонукати. Я не хочу вас спонукати. Знаєте, ще раз можна відкрити, будь ласка, 2 Коринтянам, 5 розділ, 13 вірш. Спочатку, то, що ми почали. Слухайте, читайте тут. Бо Христова любов, що? Спонукає нас. Христова любов. Я не спонукаю нас ні до чого. Тобто я нікуди нас не підводжу, друзі. Я просто вам хочу сказати, якщо ти дійсно любиш Христа, усвідомлення, глибини і реальності цієї любові, любові, що це таке? Це є жертва. Любов Христа, вона вміщує в себе жертву, вона вміщує в себе біль, вона вміщує в себе втрату, вона вміщує в себе порожнечу, вона вміщує в себе і надію, друзі, вона вміщує в себе милість, вона вміщує в собі ласку, вона все в собі вміщує. І оце усвідомлення любові, воно спонукає мене, тобто воно стає тою мотивуючою силою, яка штовхає мене виходити, друзі, за кордони самого себе, розумієте? Ось про що йдеться мова. Тобто я вчиняю так не тому, що так треба вчиняти християнину. Я вчиняю тому, що любов і усвідомлення любові, воно в мені працює і воно мене виштовхує. Друзі, візьміть, наприклад, ну такий простий приклад. Візьміть залізо, ну, наприклад, візьміть кусок заліза і киньте його в воду. Що з ним відбудеться? Воно потоне. Візьміть залізну каністру, наповніть її кислородом і закрийте. Що відбудеться з цією каністрою? Тому що залізо не тоне? Тому що воно наповнене чимось. Друзі, так само любов Христова, коли вона наповнює тебе, коли ти усвідомлюєш, вона спонукає, вона виштовхує тебе, вона штовхає тебе жити іншим життям трохи, друзі. Ось це має відбуватися з християнином. І це є про воскресіння нашого Господа Ісуса. Бо ще раз кажу, тільки послання про смерть, друзі, це частина життя. А інша частина – це є воскресіння. І ось я б хотів, ми підходимо з вами, друзі, до того, а як же з цим жити? От давайте я вам дам практичні, дуже швидкі практичні поради. Дуже швидка практична порада. Але спочатку перше послання від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Ось ця частина мені подобається більш всього. Читайте разом зі мною це місце. Я дуже прошу вас, дуже вдумливо читайте його. Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав, був за нас. І ми мусимо класти душі за братів. Послухайте, друзі, якщо ви дійсно, реально, хоча б один раз, хоча б одна мить всього, ви просто замислитесь реально над глибиною цього вірша, я вам хочу сказати, вас дійсно очікує переродження. Ви переродитесь, ви станете іншою людиною. Послухайте ще раз уважно.
Звідки ми пізнали любов? Я пізнав любов, друзі, не тому, що мені потрібна була любов, а я пізнав любов, якщо я дійсно адекватна людина, з адекватними мізками, вибачте, я бачу те, що хтось помер на хресті за мене. Ну, я не знаю, як вас, мене торкається це, друзі. Ну, от це відгукується в моєму серці. Я не знаю, коли я читаю, що хтось помер на фронті, захищаючи Україну, я не можу просто читати такий, ну, плюс один. Я не можу так, ну це моє серце, воно крається, розумієте? Ну воно розривається на частини. Є хтось, хто розуміє, про що я говорю зараз? Коли, друзі, ми читаємо, то ми пізнаємо любов. І якщо ця любов відкривається тобі, Біблія говорить, і ми мусимо класти. Послухайте, в російському перекладі там «ми должны». Я нікому нічого не винний. Ні, це тільки до тих пір. Або якщо ти не зрозумів, що таке любов Божа. Бо якщо ти дійсно усвідомлюєш, розумієш, що таке Божа любов, послухайте, винний – це дуже легке слово тоді. Ти не винний, ти заборгований, ти в рабстві тієї взаємної любові. Це не просто, друзі, ви не розумієте. Я хочу вам сказати, чесно, послухайте зараз неодружені брати і сестри, послухайте мене дуже уважно. Якщо у вас немає розуміння цього вірша, вам не можна, ну, я б дуже не рекомендував вам увійти у шлюбні відносини, бо у вас буде завжди проблема. Ви завжди будете шукати, що вам хтось щось винен. Вам ніхто нічого не винен, друзі. І це найважливіше, що має бути. І ще раз, ми з того пізнали любов, що душу свою він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. Друзі, якщо я помер, якщо усвідомлюю, що він помер за мене, я, ну, смерть, тобто віддавати, це не є проблема. Це є реальність, це є просто частина твого життя. І так, друзі, як Бог може проживати своє життя через тебе? Перше, усвідомлення того, що моє життя досить умовно є моїм. Знаєте, всі кажуть, це моє життя, це моє життя, це моє життя. В мене дуже просте запитання. Чому, якщо це життя моє, чому я не можу визначити, коли воно скінчиться? Хтось каже, ні, деякі люди, вони визначають, вони пригають і визначають. Ні, окей, ну ладно, скоротити життя. А давайте в інший бік, подовжити життя. Чи можеш ти подовжити своє життя? Так, якщо я буду вживати тільки там бурячок і що ще? Ну, таке. Друзі, твоє життя досить умовно є твоїм. Якщо, послухайте, В океані є один такий паразит. Давайте я вам розкажу зараз про нього. Є один цікавий дуже паразит. Знаєте, да, що таке паразит? Це істота, яка використовує тіло свого хазяїна для того, щоб отримувати їжу, сили і так далі, і так далі. Тобто вона не використовує. Так ось, що робить цей паразит? Він мешкає на коралах, і коли риби, які там їдять ці корали, чи щось їдять, траву, він попадає до них у рот, в рота, і він вигризає їм язик. Він з'їдає язик повністю. Тобто він знищує язик як частину їхнього тіла. І він прикріпляється до основи цього язика. І він стає, він починає працювати на наче їх язик. Я не брешу, Віталій, є така штука? Є. Ну, навіть в річках є така штука. Він починає працювати як частина їхнього тіла. Для чого він це робить? Він робить для того, щоб коли ця вона харчується, в нього ж немає зубів, коли вона харчується чимось, поживні речовини потрапляють в тіло, і він же ж харчується, ну, в роті все це пережовується, і коли воно пережовується, він отримує всі поживні речовини. Коли він розуміє, що риба вже трохи там того, він відкріпляється, і ця риба помирає. Знаєте чому? В неї немає язика. Просто немає язика. Так от, знаєте, проблема, можете подивитися це відео, коли люди так, оп, вони витаскують, а що це за паразит, там, ну, рибалки. Так от, друзі, ми маємо зрозуміти, що наше реальне життя – це життя цього паразиту. В нас немає реального життя, ви зрозумієте це? Його немає. Єдине реальне життя, друзі, в нас було до прийняття Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Де воно мало скінчитися, скажіть, будь ласка? Деякі зараз мешкають там у нас напроти кладовища, да? Кладовища. І так думають, оце була моя перспектива. Це мала бути моя перспектива. Друзі, послухайте, твоє життя досить умовне є твоїм. Треба це усвідомити. Друге практична порада.
реально усвідомити, що моє життя – це прямий наслідок Божої любові та Христового воскресіння, а не моя особиста справа. Послухайте, друзі, найбільша проблема, яка є, якось я з одним братом розмовляв, який в минулому був наркозалежним. І він каже: пастор, прохання, ніколи мені не говорить, ніколи, що я був наркозалежним, в мене є там вплив там, і так далі, це може зашкодити мені. Я кажу: окей, якщо ти так вважаєш, але, чесно кажучи, я цього не розумію, друзі. Чому? Тому що, послухайте, якщо ти про це забуваєш, що твоє життя, воно, ти його отримав завдяки Христу, і ти кажеш: ну, тепер це вже моє життя, це інше життя, в тебе проблема. В тебе реально є проблема. Ти не усвідомлюєш. Ще раз, друзі, моє життя – це є прямий наслідок Божої любові та Христового воскресіння. Скажіть, будь ласка, кого Христос воскресив? Реально, ваше життя, воно воскресло. Моє життя, воно воскресло. Я отримав нове, абсолютно нове усвідомлення життя. Просто, чесно кажучи, я ніколи не курив, не пив, нічого такого не було. Але я розумію, що якби ж я не зустрів Христа в 19 років, я б прийшов туди, куди я точно не хотів би ніколи прийти. Розумієте це? Я розумію, що сьогодні моє життя – це є реальний наслідок. Не просто наслідок, прямий наслідок. Тобто це пряма дія. Якби не Христос, то цього б не було. Нам треба це зрозуміти. Третє, друзі. Вчитись відкладати в бік те, що моє, та спробувати жити тим, що його. Я розумію, що це зараз зазіхання на чиюсь територію. Але, друзі, інакше не буває. Ви розумієте? Неможливо. О, Христос! Пам'ятаєте, як той хлопець? Чому я не буду співати пісню? Тому що я не люблю тебе більше, ніж життя. Знаєте, як почати любити Бога більше, ніж життя? Почни з першого кроку. Хтось каже, шлях довжиною в 1000 кілометрів починається з першого кроку. Зроби перший крок. Вчись просто відкладати в бік те, що твоє, те, що подобається тобі. Те, що, а я вважаю так. Завжди питай себе, а що вважає Бог? Я хочу сказати для церкви, в мене є для вас подарунок на сьогодні. Це буде десь в липні, з Божою милістю, якщо доживемо. В липні я вам зроблю подарунок. Але я ж зробив цей подарунок пасторам, я вже зробив цей подарунок лідерам. Сьогодні одна сестра підійшла до мене і каже: пастор, дякую, дуже величезно дякую за той подарунок. Друзі, бо ми маємо усвідомити, послухайте, Бог, Він не є додатком до наших бажань. Він не є додатком до наших бажань. Бо якщо ти з ним помер, він помер за тебе, ти помер з ним. Якщо він воскрес, то бач себе, що ти воскрес із ним. Четверте. Молитва та Слово Боже – це мій постійний та надійний дороговказ та зв'язок з тим, хто живе тепер в моєму серці. Якщо Христос живе в моєму серці, друзі, молитва – це не обов'язок, це є потреба. Плюс-плюс. Боже, ти на зв'язку? Так, на зв'язку. Що? Нормально, все, ок, да, плюс, все, працюємо. Друзі, якщо цього не буває, є проблема. Тоді Христос, ще раз кажу, він просто додаток. Знаєте, чемодан без ручки, і вибросить жалко, і нести вже сложно. Але Бог не такий, він є життя. І останнє, п'ята порада, друзі, яку я порадив вам, знайти особисту відповідь на досить коротке запитання, для чого я тепер живу. Це дуже коротке запитання, але дуже важливе. Для чого я тепер живу? Ось я прийняв Христа своїм Господом і Спасителем. Ось я повірив, що Він за мене помер, і я помер. Мої гріхи померли. Ось я вірю, що Він воскрес, і тепер живий, і я з Ним воскрес, і тепер живу. Тепер просте питання, для чого я живу? О, я живу для моїх діточок. Для мене найважливіше взростити тих діточок. Чесно, люди, вже ж всі дорослі. Ми ж розуміємо, що в 17 років твій син скаже тобі, скоріш за все: «До свидання, наш ласкавий мішка». Папа, до свидання. Діти не були створені для того, щоб жити задля нас. Ви розумієте? Слухайте уважно. Батьки, вибачте мене, дуже пробачте. Моя мама тут зараз. Ваші діти не були дані вам Богом, щоб потім жити для вас. Послухайте уважно. Так, ми живемо на початку їх життя для них. Слухайте, ніколи ваші діти не мають і не будуть жити для вас. Так не буде. Так не може бути. Ви розумієте це? Так не може бути. Нам дуже хочеться, щоб так було. Тоді окей, ви зруйнуєте життя своєї дитини. Слухайте, батьки мають батьківську любов.
Діти не мають батьківської любові до батьків, розумієте це? Вони мають любов до батьків, але в них немає цього інстинкту, ви розумієте, до батьків. Виникає інстинкт тільки до дітей. Ну, це, вибачте, це дорослі рішення. Так от що я хочу сказати? Після того, як ти отримуєш це, відповідає на досить коротке запитання, для чого я тепер живу. Ми маємо знайти це. Ми маємо знайти. Я хочу порадити сьогодні, після закінчення служіння, друзі, о 14.00, у нас відбудеться десь 14.00, 14.15, буде ретріт. Я дуже рекомендую вам побути, бо от саме там ми будемо для себе намагатися знайти відповідь на це просте запитання, для чого я живу. А для чого я тепер живу? Я вам хочу сказати, відповідь на це запитання багато людей не мають, на жаль. Ми не маємо відповіді. Ми не знаємо відповіді на це запитання. Саме тому люди живуть будь-для чого. От просто для чого, я не знаю, для чого люди живуть. Я інколи не розумію, чесно. Просто інколи не розумію. Тому, друзі, я б хотів сьогодні, щоб кожен з нас, можливо, вибачте, ще раз, я хочу нагадати вам, це не я спонукаю вас. Я просто читаю Слово Боже, те, що воно говорить. Давайте читати це Слово, перевіряти Слово, дивитися це Слово. Я вірю, що Господь, Він буде якимось чином торкатися нашого життя. Амінь. Давайте зараз, друзі, схилимо наші голови, будемо молитися. Я вірю, що Дух Святий сьогодні щось говорив. Я не знаю, як ви, в моє серце точно Він щось говорив. Давайте помолимось. Дорогоцінний Господь, Ти є наша любов, Ти є наша ласка, Ти є наше майбутнє, Ти є наша смерть, Ти є наше воскресіння, Ти є наш дороговказ, Господи, Ти є все для нашого життя, Ти є все, Господь, для нас. Я сьогодні дякую Тобі, дорогоцінний, що Ти говорив сьогодні, Ти промовляв. Господи, я прошу Тебе лише про одне. Даруй нам на протязі цього тижня дійсно усвідомити все, що Ти говорив сьогодні в наше життя, все, що Ти намагався сказати сьогодні в наше життя, в глибину серця кожного з нас. Я прошу Тебе, дорогоцінний Дух Святий, щоб Ти це викорбував в житті і в серці кожного з нас. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь.